У 18 столітті ця монументальна двоповерхова споруда слугувала резиденцією графів Хоткевичів. Сенатор Королівства Польського, член тимчасового уряду Литви Олександр Хоткевич продовжив традиції матері і чимало зробив для упорядкування маєтку. Війни та час потроху руйнували споруду. 6 років тому там розпочали ремонтно-реставраційні роботи. Однак нині через відсутність коштів та проектної документації роботи призупинено. Проектно-кошторисна документація була, але, на жаль, вона зникла, і її на даний час у нас немає. Враховуючи це, ремонтні роботи не можна продовжити. І не можна продовжити через те, що грошей більше нам ніхто не виділив. Ми зверталися і до депутатів, і в охорону культурної спадщини в місті Київ, але, на жаль, до сьогоднішнього дня результат негативний. В колекції музею чимало експонатів. Серед них – археологічні знахідки 10-12 століть, побутові речі польської знаті, а також матеріали, що розповідають про творчий шлях письменника Валер'яна Поліщука. Аби це все зберегти для прийдешніх поколінь, необхідно неабиякі кошти. За цінами минулих років потрібно близько 3 мільйонів гривень. Треба знайти кошти на 15-й рік, на проектно-кошторисну документацію. Все, а далі питання стоїть в тому, що можна і за спонсорські кошти розпочати якби, хоча б з заміни вікон, якогось ремонту, все. Михайло Кирило впевнений, бажаючи допомогти музею, з поточним ремонтом знайдуться. Адже головне тут – зрушити з мертвої точки. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».